музичний проєкт «Гурт Йогурт» народився у Києві 3 роки тому. Творчість цієї групи навряд чи можна втиснути в якісь стильові межі. За визнанням самих музикантів, «Гурт Йогурт» – це дійсно художня, навіть можна сказати, поетична музика. На фоні багатьох інших сучасних проєктів група відрізняється наявністю чіткої пісенної основи та класичної школи виконання. Більшість музикантів гурту мають вищу музичну освіту. Серце гурта Йогурта – це надзвичайно вдалий творчий тандем двох людей з яскравим композиторським талантом – Марії Хмельової та Євдокими Решетько. Серед інших постійних учасників музичного проєкту – Кирил Бородін – скрипка, Джек – гітара, Тимофій Решетько – перкусія, Олег Депутятін – бас та Олександр Муренко – барабани. Сьогодні творчий спадок гурту – це 2 альбоми. Зовсім скоро повинен з'явитися 3-й. Місце, де можна послухати цей колектив – столичні клуби, серед яких «О'Брайенс», «Бадігайд» та «44».